Неспокійна ніч була сьогодні для смілян. Майже 10 годин тривала остання тривога на Черкащині. Внаслідок атаки російських безпілотників уламками пошкоджено декілька домоволодінь у Смілі. Руйнації не суттєві. Лише подекуди вибило вікна. На щастя, без постраждалих. Зараз працівники штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації дообстежують місце руйнувань. Уточнюють кількість постраждалих домоволодінь. Я тебя нашли. Не, не,